Слава Україні! Ветері не ранкові, але все ще коротесенькі ігрові новини. Ед Бун зрадів постеру до ремейку четвертого Mortal Kombat, який створив фанат, додавши, що давно мріяв щось подібне втілити в життя. Я давним-давно хотів. В мережі заспавнився новий трейлер Like a Dragon Ishin, нової частини серії, відомої раніше як Якудза, реліз якої заплановано на 21 лютого. Так, вона буде крутіша. І всім сподобається. Пам'ятаєте новину про серіал Tomb Raider від Amazon? Так от, тепер подейкують, що наступні фільми, серіали та ігри будуть існувати в одному великому всесвіті. PlayStation почали знімати оригінальні прикольні рекламні відео в стилі репортажів. Та на одній секунді допитливі глядачі розгладіли жіночку смолоскипом та почали пліткувати про новий Uncharted, який, якщо вірити Дракману, навряд чи вийде. Так, я тобі повірив. Також інсайдери помітили вакансії, які опублікували CD Projekt. Відповідно до них почали пліткувати, що в наступній частині Курвака від The Maulless Flood планується кооператив та ПВЄ. Прощавайте. Bloomberg повідомив, що Sony зменшує обсяги виробництва другого покоління своїх VR-шоломів. Через те, що його окупували, не настільки багато, як вони планували. Судячи з усього, багато людей передумали купувати девайса через його високу ціну. Також пліткують, що цьогорічна E3 пройде без участі Мікрософтів, Sony та навіть Нінтенди. Якщо ви раптом злякалися, що це зменшить кількість анонсів, то я вас заспокою. Ні. Не зменшить. Просто тепер у кожного мастодонта буде своя окрема міні-конференція, не прив'язана до подій в Лос-Анджелесі. Ми їх обдуримо так, щоб не зашкодити їм. І таким чином ми їх шануємо. Файні люди створили в Steam обговорення щодо додавання української локалізації до гри Hi-Fi Rush. Тому прошу доєднатись до нього за посиланням у описі. Це фундаментальна річ. Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, які забезпечують мене мотивацією створювати відео у ті хвилини, коли є електроживлення. З вами, як завжди, був я, дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів. А, ну і до середи.